Щоб не замерзнути у випадку надзвичайної ситуації, у Хмельницькому почали виготовляти буржуйки. Якщо раптом зникне централізоване опалення, залізні печі встановлюватимуть в укриттях. Всього планують змайструвати 300 залізних груп. Якщо буде потреба, вони будуть встановлюватися в місцях укриття, вводитися на вулицю просто труба. І люди, тут не буде, до прикладу, як було в Маріуполі, не було тепла взагалі. Так? Відповідно, люди будуть спускатися в укриття, і там буде якась досягатися температура плюсова. Всі ці роботи виконуються виключно за кошти управляючих компаній, тобто за кошти співвласників багатоквартирних будинків. 5 із 6 муніципальних компаній уклали договори із місцевим підприємством. Підрядна фірма вже виготовила перші 75 буржуйок. Кожна коштує по 3200 гривень. Директор Віктор Лелека каже, попередньо із замовниками погодили розміри печей та товщину стін. Буржуйки виготовляються з метала 3 мм. Це також було узгоджено з начальниками ЖЕКів. Враховуючи побажання начальників ЖЕКів, ми почали виготовляти їх трішки довше. Тобто на 70 сантиметрів довжина вона складає, 70 сантиметрів. Одна така буржуйка здатна опалити приміщення 100 квадратів до 18 градусів. Тепло можна відчути вже за 15 хвилин. Все залежить від дров та їх вологості. Сухі дрова, дивіться, якщо взяти граб, наприклад, він саме дає КПД таке високе, от, і повинна вологість бути не більше 20%. Якщо буде більше, то, ну, звичайно, якщо буде від десь 7-8, то це було взагалі ідеально, дуже ідеально. Виготовленням буржуйок займається 5 зварювальників, серед них і 19-річний Максим. Хлопець прийшов на підприємство на практику і залишився на роботу. Каже, щодня сам створює по 2 буржуйки. За день 2-2,5, якщо постаратись, то 3. Мені подобається, цікава робота. Завжди щось нове. Владислав – харків'янин. Переїхав сюди із родиною у березні. В рідному місті займався виготовленням причепів. Продовжує цю справу і тут, а паралельно варить залізні печі. Каже, для нього це новий досвід. З буржуйками саме тут почала. Ну, нічого складного. Досвід зварника маємо. Тобто, любу конструкцію можемо зварити. Дровами для буржуйок мають запастися у МК. В міськраді кажуть, виготовлення і застосування таких залізних груп – план Б на випадок знищення окупантами критичної інфраструктури. Та все ж сподіваються, що вони не знадобляться. Тоді їх передадуть на фронт. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.